Вже 100 років маленькі волиняни мають змогу проводити свій вільний час весело та креативно. У 1918 році Софія Русова очолила департамент освіти в уряді молодої української держави. І основним пріоритетом зробила створення національної мережі клубів, дитячих майданчиків, комун, майстерень та секцій. Ця робота в Україні то піднімалася, то занепадала. В останньому випадку, як стверджує історія, одразу ж зростала кількість злочинів, скоєних неповнолітніми. Остання хвиля припала на 90-ті. Десь попродавали тоді ще палаци цих піонерів, дитячі різні стадіони позакривали чи зробили їх платними. З'явилися на місці спортивних секцій платні, скажімо, зали для накачування біцепсів. І це все призвело до того, що до цього часу ми ще відчуваємо на собі той провал. Нині ситуація покращується. Останніми роками кількість гуртків та секцій на Волині зростає. Нині їх 40. Діти навчаються в школі, вивчають предмети, але є вже по здібностях, займаються в гуртках, секціях, можуть здобути навіть майбутню професію, тому що якраз розвивається те, що не вистачає їм на уроках, вони свої здібності можуть підкреслити і розвинути. На Волині позашкільна освіта розквітає. Саме тому Луцьк і обрали для проведення загальноукраїнського фестивалю. Сюди з'їхалися понад 500 людей. Це учні, викладачі гуртків, секцій, клубів. Ми сьогодні приймаємо всю Україну. Тобто зі всієї України приїхали екологічні центри, танцювальні, моделювання, скажімо так, натуралістичні. Позашкільну освіту ділять на основних 5 напрямків – естетичний, технічний, екологічний, туристичний і науковий. До речі, спортивні секції виокремлюють.